Розмір середньої заробітної плати в Україні з урахуванням інфляції повернувся до показників початку 2022 року. Про це повідомляють фінансові аналітики. І рівень оплати праці, прогнозують експерти, поступово зростатиме. Адже сповільнення інфляції позитивно впливає на доходи громадян. Завдяки цим двом процесам динаміка реальна, тобто номінальна інфляція, номінальна заробітна плата мінус інфляція, середньої заробітної плати в Україні зараз вийшла на невеликий плюс. Тобто рівень зарплат приблизно зараз відповідає тому, що був перед військовим вторгненням 2022 року. Якщо дивитися про номінальну заробітну плату, то вона зросла, очікується зростання майже на 20%. Тобто середня заробітна плата, яка зараз фіксується, це 17 700 тисяч гривень в місяць. Але, за словами експерта, позитивні зміни стосуються не всіх українців. Багато хто через збройну агресію РФ взагалі втратили місце роботи та зарплатню. За офіційними даними, нині в Україні працює не більше 70% громадян. Тож вже зараз, наголошують фахівці, необхідно активізувати державні програми зайнятості громадян та релокації бізнесу, а також забезпечувати високооплачуваною роботу українців, які повертатимуться додому після війни. Головне питання, як повертати українців додому, як буде вирішено питання зі знищеним житлом, зі знищеними автівками. Це такі, да, головні питання, які зараз треба вирішувати, тому що є питання по страхових компаніях також, так, тому що треба, ну, ніхто зараз не хоче брати на себе ризики і страхувати. Через війну Україна втратила 3,5 мільйона робочих місць. Понад 4,5 мільйона людей виїхали за кордон. За даними соціологічних досліджень, приблизно 85% біженців хочуть повернутися в Україну після перемоги. Проте багато хто з них пов'язує такий крок із відновленням житлової та виробничої інфраструктури, а також з можливістю знайти вдома хорошу роботу. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків, новини.